це доволі унікальна схема, і якби це не одна людина, не дві, не три, це більше півсотні людей. За дані злочини кримінальним кодексом передбачена відповідальність до 6 років позбавлення волі. Що тут робиться акцент на поспіх, на хвилювання і на те, що у вас не буде можливості це все обдумати логічно. Тут акцент на емоції. Емоції завжди дуже швидко включаються. Я впевнена, що найближчим часом QR-код стане не лише способом оплати товарів там в кафе, в ресторанах, в магазинах, так як зараз це є, чи оплати за навчання, а й стане кодом, яким можна буде захищати свої дані. Старі шахрайство за новою схемою. Уявіть, аби нас обдурити, шахраї навіть нам доплачують. Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проєкт, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. На Хмельниччині стався безпрецедентний випадок. Правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у шахрайстві. Уявіть, жертви самі віддавали йому свої особисті картки, з яких він знімав кошти. Це доволі унікальна схема, і якби це не одна людина, не дві, не три, це більше півсотні людей, які попалися йому на гачок. 29-річний громадян України, житель міста Кам'янець-Подільського, в тому році, в літній період, червень-липень, в районі залізничного вокзалу підходив до людей і, так би мовити, візуально собі обирав жертву, підходив і пояснював, що от віртуальний друг скинув йому гроші на карточку, але карточки при собі немає, і якби просив покористуватися карточкою людей, да, якби, скажем, ще за те, якби сплачував комісію. Втирався в довіру, брав карточку, швиденько, якби замість того, щоб зняти ці віртуальні кошти, він оформлював миттєву розстрочку. При тому, що він зразу людині показував, що баланс і кошти на місці, і ще після того всього сплачував людині комісію в сумі 1000 гривень. Якби дякував за те, і от, скажімо, в кінці місяця той, хто давав пользуватися цією карточкою, приходила смс-ка, що потрібно сплатити кредит. Да, так він 2 місяці орудував, і працівниками Хмельницького відділу поліції разом з кіберполіцією було якби вичислено цю схему. В січні місяці подали на те, що в розшук, і в липні місяці вже цього року зловмисника затримали. На його рахунку, скажімо, він ошукав десь більше півсотні людей. За період розслідування слідчим спільно з працівниками кіберполіції Хмельницької області встановлено та задокументовано 54 епізоди і пред'явлено підозру особі за статтями, частина 2 стаття 185, тобто таємне викрадення чужого майна, вчинене повторно, а також частина 1 та частина 2 статті 361 Кримінального кодексу України, а саме несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин та автоматизованих систем. За дані злочини Кримінальним кодексом передбачена відповідальність до 6 років позбавлення волі. Суд йому присудив сплатити 134 тисячі, тобто під заставу, це якби сума рівнозначна тій, на яку він ошукав людей. На даний час він якби вийшов під заставу, справа направлена до суду. А загалом, чи реально повернути гроші на картку? Зараз не є проблемою для Служби безпеки банку повернути кошти на рахунок, якщо вони були викрадені шахраєм. Але для цього потрібно, щоб людина максимально швидко відреагувала на ситуацію, яка склалася. Зателефонувала найшвидше, куди можна зателефонувати, це на номер 3700, який є безкоштовний, або звернулася до відділення найближчого, до Служби безпеки, будь-який механізм найближче до банку звернутися. І тоді, якщо ще ці кошти не надійшли, можна швидко заблокувати картки і повернути. Приклади є, я надам статистику, уже за 8 місяців цього року 70 тисяч гривень повернуто на картки обманутих клієнтів Приватбанку.
Така найрезонансніша історія була, з коли повернули кошти в розмірі 48 тисяч 80-літній бабусі хмельничанці у березні цього року. Проте є один нюанс. Навіть якщо ви повідомили про злочин у поліцію та заблокували картку, ви не зможете спокійно очікувати на розкриття шахрайства. Вам все одно доведеться сплачувати за рахунками. По відношенню до клієнта, який має кредитну картку, вскоєно злочин шахрайський. Це не означає, що клієнт банку не повинен сплачувати свої зобов'язання перед банком за кредитним рахунком. Чому? Тому що для того, щоб припинити сплачувати відсотки за кредитом, потрібне рішення суду. Під час слідства і до рішення суду власником картки і всі зобов'язання по цій картці належать клієнтові банку. Якщо суд встановив злочин і визнав злочинця, далі клієнт повинен звернутися до суду для того, щоб заборгованість цю, яку він сплатив, стягнули з винуватця. Як діяти у неочікуваній ситуації? І чи можливо протистояти майстерності шахраїв, на рахунку яких десятки жертв знають психологи? Перше правило – не панікувати. У будь-якому випадку, якщо ви турбуєтеся про себе, про свої кошти, ви маєте чітко там знати правила обслуговування у своєму банку. І якщо ці правила вони не співпадають з тим, що вам говорять, однозначно це вже буде признак шахрайства. Тобто тут також якби хвилювання за себе і така ж сама метода, як будуть телефонувати за вашого близького. Тобто питання уточнюючі і відразу, якщо там, допустимо, банківська карта, можна відразу телефонувати на гарячу лінію, яка, як правило, є там вказана, і вже співставляти дані. Тобто завжди основний інструмент – це не робити поспішні дії, давати собі час подумати, тому що тут робиться акцент на поспіх, на хвилювання і на те, що у вас не буде можливості це все обдумати логічно. Тут акцент на емоції. Емоції завжди дуже швидко включаються. Для того, щоб себе убезпечити від шахрайських дій, по-перше, потрібно правильно зберігати банківські картки. Потрібно розуміти, що картка є власністю клієнта. Її не можна передавати в руки жодній людині, навіть якщо це близький друг чи член родини. Повинні розуміти клієнти банку, що пін-код є таємним кодом, і його не можна записувати ні на звороті картки, як це дехто вміє робити, ні на папірці. Не можна залишати смс-повідомлення з пін-кодом в телефоні, тому що інколи шахраї можуть скористатися вашим телефоном і теж дізнатися ваш пін-код. Єдине місце, де має знаходитись пін-код, це є наша власна пам'ять. Щодо CVV-пароля, щодо строку дії картки. Ця інформація теж є конфіденційною і теж не можна розголошувати в жодному разі, особливо якщо її запитують по телефону. Клієнт має пам'ятати, що якщо дзвонить до нього оператор Приватбанку, він ніколи не запитує ні пін-код, ні CVV-код, ні термін дії картки, тому що усі ці дані є в банку. Дійсно, зараз система захисту, вона постійно удосконалюється. Для цього вводяться додаткові динамічні паролі, які надсилаються на номери телефонів. Для цього шифруються паролі у QR-коди. І я впевнена, що найближчим часом QR-код стане не лише способом оплати товарів там в кафе, в ресторанах, в магазинах, так як зараз це є, чи оплати за навчання, а й стане кодом, яким можна буде захищати свої дані. Є багатоканальний номер Приватбанку 056-936-91-23, з якого телефонують з таких питань. Ви повинні розуміти, з яких запитань до вас мають право зателефонувати. Вас можуть зателефонувати, щоб запитати про рівень надання послуг. Вас можуть запитати, якщо ви до цього вже зверталися до банку, у вас були проблеми і ви просили, щоб їх вирішили. Тобто продовження розмови. І вас можуть запитати, подзвонити і запитати, якщо у вас є боргові зобов'язання перед банком.
В усіх інших випадках з цього номеру телефону і взагалі з будь-якого вам телефонувати не потрібно. Якщо вам телефонують і запитують пін-код, CVV-код, номер карти, прізвище дівоче вашої мами, яке зазвичай є секретним кодом, секретним паролем, ніколи не розповідайте цю інформацію, тому що зрозуміло, що це ніякий не працівник Приватбанку, це саме справжній шахрай. Ну так, ми неодноразово звертаємося до всіх жителів міста, гостей. Будь ласка, не будьте ошуканими. Ні в якому разі, якщо до вас підходить незнайома людина, не те, що якісь надавати банківські реквізити чи пін-код, ні в якому разі не давайте свою власну карточку. Збережіть свої заощадження і передайте своїм друзям, рідним про такі от шахрайські схеми і будьте обережні. А наостанок хочу сказати лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч.